Час бажань. Аліна Тус. Денис та Максим поверталися додому після школи. Лютнева погода не тішила. Снігу не було, тут ще й хмари набігли. Залопотіли поволі важкі краплини, а за кілька хвилин дощ стояв стіною. «Треба ховатися!» – гукнув Максим і потягнув друга до найближчої крамнички з вивіскою «Час бажань». Зсередини крамничка виявилася великою, наче супермаркет. Ряди з товарами не мали краю, а стелю закривали пухнасті хмарки. «Ласкаво просимо до часу бажань!» – пролунав привітний голос. Хлопці озирнулися. Перед ними стояв високий пан у фраку, циліндрі та з електронним табло на грудях. «Дозвольте представитися. Я – Циферблат, головний продавець. Ви, мабуть, уперше у нашому магазині?» «Так, ми лише ховаємося від дощу. У нас немає грошей на покупки», – попередив Максим. «Шановні, вам неймовірно пощастило», – проголосив Циферблат. «Ви потрапили до єдиного в світі магазину, де не потрібні гроші. Жодної копійки!» «Хіба таке буває?» – не повірив Денис. «Можна просто брати, що хочеться, і нічого не платити?» – перепитав і Максим. Циферблат усміхнувся. «Ну, хлопче, це було б занадто добре. Тут розплачуються часом». «Це ж як?» – здивувався Денис. «От, наприклад, цей дивовижний червоний гіроборд коштує 8 місяців». «Що це означає?» – не зрозуміли друзі. «Щоб купити такий гіроборд, ваші батьки мали б заощаджувати гроші 8 місяців. Тому така ціна. Зрозуміло?» Хлопчики мовчки кліпали очима. «Усе, що завгодно, вони можуть отримати тут і зараз, в обмін, усього тільки на час. Тож нумо купувати!» – вигукнув нарешті Максим. «Почекай!» – притримав його за рукав Денис. «А як ми знатимемо, скільки витратили часу?» «О, не хвилюйтеся», – заспокоїв Циферблат. «Коли візьмете наш візок і покладете в нього першу покупку, у вас на долоні висвітиться рахунок. Тож ви точно знатимете, скільки часу витратили. Та й ви самі це відчуєте». «Ходімо, ходімо», – підстрибував від нетерпіння Максим. «Уперед, хлопці!» – підбадьорив продавець. «Час бажань трапляється не щодня і не кожному. Завтра його тут може й не бути. І мало не забув, ми зачиняємося рівно о 17:00. Це означає, що у вас на покупки є одна година. Час пішов». У Циферблата на грудях висвітився час 01:00. Почався зворотній відлік 00:59:59, 00:59:58, 00:59:57. Хлопці вхопили повіску і помчали вглиб магазину. Друзі рвонули в ряд спортивних товарів. Максим ухопив з полиці скейт, який коштував усього 3 місяці, а Денис – самокат за 2 місяці. Тільки-но хлопці
поклали покупки до візків, на долонях у них яскраво засвітилися зелені цифри 00-03-00 у Максима та 00-02-00 у Дениса. «Прикольно!» – вигукнув Максим. «Де тут ігрові приставки?» «Дивися, тут написано «програміст»!» Денис показав на полицю. Там стояла скляна кулька, завбільшки з футбольний м'яч. У ній сидів перед комп'ютером чоловічок. Дивлячись на монітор, він швидко друкував і пив каву. «Точно, програміст!» – підійшов до полиці Максим. «Ціна – 7 років. Праворуч та ліворуч, зверху і донизу, на полицях стояли прозорі скляні кулі з маленькими, наче ляльковими, фігурками. Вони щось робили і не звертали уваги на хлопців. Дизайнер, сантехнік, науковець, бухгалтер, менеджер, боксер», – читав Денис. «Це ряд професій», – здогадався Максим. «Я хотів би бути письменником», – замріяно мовив Денис. «О, знайшов письменника», – показав на одну з кульок Максим. «Ціна 10 років». «Так багато», – зітхнув Денис. «Ходімо далі». Денис неохоче відійшов від бажаної кульки, і хлопці покотили візки далі. Праворуч на полицях вишикувалися книжки, а ліворуч виблискували екранами телефони, комп'ютери, ігрові приставки, планшети. «Ну, нарешті!» – вигукнув Максим і побіг до гаджетів. До закриття магазину лишилося 40 хвилин. Пролунав приємний голос. «Максиме, я піду книжки подивлюся». «Час іде», – гукнув Денис до товариша. Книжки коштували недорого. 10 днів, місяць. Хлопець ледь не забув про час. А коли глянув на долоню, зелені цифри показували 00-06-10. 6 місяців та 10 днів. «Максиме, я вже!» – гукнув Денис і повернувся до гаджетів. Але Максима не було. Денис озирнувся, тоді побіг уздовж ряду. Нікого. Настрій у Дениса зіпсувався. Без друга у величезному магазині було якось моторошно. «Зачекаю його біля каси», – подумав Денис та побіг до виходу. Він минав полиці з заманливими речами: маскою для дайвінгу 4 місяці, наборами лего від 10 днів до 3 років, будинком із басейном біля лісу 25 років. Але хлопець був занадто стривожений, щоб думати про покупки. Аж ось і вихід. Каси ніде не видно. І Максима немає. Посеред дороги височить здоровенне дзеркало в чорній рамі, а біля нього очікує довгов'язий циферблат. Денис підкотив візок до нього. «А де ж каса? І де мій друг?» «Спокійно. Ось каса». Циферблат показав на дзеркало. «Коли пройдеш крізь дзеркало бажань, воно відніме час за твої покупки. Знаєш свій рахунок?» «Так, 6 місяців та 10 днів», – показав долоню Денис. «Добре, а от твого товариша ще немає. У нього лишилося 7 хвилин і 2 секунди, щоб встигнути». Циферблат показав на свої груди. «Він міг забути про час!»
Магазин зникне рівно о 17:00. Циферблат показав рукою назад. Білі хмарки під стелею перетворилися на сірий туман і сховали кілька рядів. Денис був у розпачі. Він почав голосно гукати друга. «Максиме! Сюди, Максиме!» Табло циферблата показувало 00:05:19. Аж раптом у проході показався кремезний чолов'яга з рудою бородою. Він ледве штовхав перед собою повний візок. Денис завмер від здивування. Виявляється, у магазині був ще один покупець. А де ж Максим? Тим часом чолов'яга дістався до каси. «Я тут! Поглянь, Денисе, скільки добра набрав!» Денис придивився до чоловіка. На ньому були Максимові джинси та кросівки. На обличчі задоволена усмішка. «Максиме, це ти?» – скрикнув Денис. «Я? А хто ж іще?» – здивувався дядько. «У тебе ж борода!» «Не може бути!» – не повірив Максим і раптом побачив своє відображення у дзеркалі бажань. «Що це зі мною сталося?» «А покажіть, ну, будь ласка, долоню!» – попросив циферблат. Максим простягнув ручищу. На ній світилося 32.11.03. «32 роки, 11 місяців і 3 дні?» – проголосив циферблат. Тоді зрозуміло. Максим став дорослим, бо витратив на покупки майже 33 роки. Денис схопився за голову. Максим за серце, а головний продавець за візок з горою речей. Айфон за 2 роки, подорож довкола світу за 6 років, лего-містечко всього за 1 рік. «Упевнений, що рахунок правильний», – підтвердив циферблат. «І я що, лишуся таким старим?» – жахнувся Максим. «Мене ж мама не пустить додому. Я не зможу гратися з Денисом. І маю тепер ходити на роботу замість школи? Та я ж не вибрав жодної професії!» Продавець незворушно пояснив. «Твої бажання вартують дорого. Тут дуже цінні речі найкращої якості. І їх чимало. Ти пройдеш крізь дзеркало бажань, отримаєш все та залишишся дорослим. До речі», – циферблат показав на табло, «магазин зачиниться рівно через 1 хвилину та 17 секунд». Він кивнув головою на стіну туману, яка вже впритул підступила до каси. «Ти ж можеш не купувати весь цей віз», – отямився Денис. «Але тут класні речі! Я що, марно все це тягнув? Ну, хоч скейт!» Максим заходився шукати скейт на дні візка. 26 секунд до закриття», – попередив циферблат. «Не встигнеш! Через твою жадібність ми зараз пропадемо!» – гукнув Денис. Максим озирнувся. Сіре ніщо було вже за кілька кроків. «Хай йому грець!» – розсердився Максим. «Ходімо звідси!» Дорослий Максим підняв друга однією рукою, вхопив його візок другою та пірнув у дзеркало. Замить хлопці стояли на знайомій вулиці. Денис з книжками та самокатом, Максим з порожніми руками. Зате вигляд мав на свої повні 9 років. «Ура! Пронесло! Я! Знову я!» Максим підстрибнув від радості і кинувся обіймати Дениса.